А мы за победу поднимем флаг. Можно сказать, что моя давняя мечта сбылась. Я служу в вооруженных силах Российской Федерации. Сейчас говорю это и сама не верю. Привіт! Мене звуть Яна Корнійчук, і сьогодні ми з вами проведемо урок військово-патріотичного виховання. Жартую, ми ж не у симуляції з диктаторським режимом. Насправді, я покажу вам результат руйнування ідентичності наших дітей росіянами. Здається, на окупованих раніше українських територіях відбулися незворотні процеси, і загарбники виростили з нормальних дітей справжніх зомбі. Та перед тим, як продовжити перегляд, підпишіться на наш канал і поставте дзвіночок, аби не пропустити наступні випуски. На початку відео ви бачили двох дівчат – Настю та Аню, двох українок, які зараз служать в армії Росії. У 2014 році, коли росіяни окупували частину східних територій України, ці панянки були маленькими дітьми. Російська пропаганда мала на них та на сотні таких же дітей з ОРДЛО готовий план – зробити з них вишколених російських патріотів. Дівчина у камуфляжі, що на відео танцює зі зброєю в руках, 23-річна макіївчанка Анна Лисовенко із позивним «Зв'яздочка». І вона промовистий приклад того, як Росія виховує з маленьких українців універсальних солдатів, які зі зброєю в руках захищають РФ. Маленька зв'яздочка, ака дочь полка, з радістю веде інформаційно-пропагандистську діяльність. Очевидно, добровільно. В одному із нещодавніх інтерв'ю вона розповідає про те, як отримала свій позивний. Сильно медийная личность была, вот постоянно там в газетах про меня писали, на телеканалы приглашали, различные журналисты приезжали, снимали с разных новостных агентств, вот, и он как-то вот звезда, ну, звезда грубо для девочки звучит, поэтому звездочка более мягче, тем более, что я уже сказала, что я была дочкой полка, и звездочка, оно подходит, потому что также называют и дочка. Ким же була маленька зв'яздочка до того, як яскраво засяяти на небосхилі створеної пропагандою Російської імперії зла? У своїх численних інтерв'ю Аня не втомлюється повторювати, що війна застала її дитиною. Это фото было сделано в январе 2015 года. На тот момент мне было всего 15 лет, и были сильные бомбежки. Сейчас, слава богу, мой район не подвергается таким обстрелам и прилетам, как раньше. Зі слів дівчини, вона почала ходити в гості до батальйону, що базувався поблизу її дому. Напевне, дуже хотіла бути корисною народу Росії. На службу дитину набрали, але командир за чашкою чаю запропонував альтернативу. То прати солдатам речі, то наводити порядки, то збирати патрони, а то й навіть чистити зброю. Серед яскравих спогадів з дитинства Вані – те, як вона перед школою зайшла на сайт «Миротворець» і знайшла там свій профіль. Захожу с утра перед школой, смотрю, высвечивает, читаю, и написано «Жертва психологического насилия российской пропаганды». Это было смешно, конечно. Ну, я пошла, конечно, в школу, начала там ребятам рассказывать, показывать, хвастаться. На «Миротворці» справді є інформація про зв'яздочку. Там вона фігурує як жертва психологічного насилля і російсько-терористичної пропаганди, а згодом як бойовик незаконного збройного формування. Поміж іншого, з 2019 року дівчина записана до резерву так званого молодіжного парламенту ДНР – пропагандистського проєкту, що готує кадри для окупаційної адміністрації. З початку повномасштабного вторгнення Аня повертається з навчання у Москві на окупований Донбас і вступає до лав інтернаціонального батальйону «П'ятнашка». Несколько месяцев я там прослужила. Вот, естественно, меня никуда не брали, ни на какие позиции, ничего. Ну, на кухне работала, помогала хоть чем-то, на КПП стояла. Ну, потому что рук не хватало тогда, когда все началось-то. Вот, и стала ездить в прифронтовые районы, в которые многие волонтеры боялись ездить. Очень много раз мы ездили в Мариуполь, тяжело это было все видеть. Это такие же обычные люди, как и мы, и что они ни в чем не виноваты. То есть они также являются заложниками ситуации, как и мы. З грудня Аня – боєць-доброволець диверсійної штурмової бригади «Ветерани». Там вона видає рації і налагоджує зв'язок, працює зв'язківицею. У соціальних мережах дівчина публікує мало не кожен свій крок.
Тут вона займається єдиноборствами, тут вона бере участь у конкурсі краси, а тут хизується своїми гімнастичними результатами. Схоже, що у сумочці Ані на екстрений випадок завжди є прапори Росії та псевдореспубліки ДНР, декілька високопатетичних цитат і якась м'яка іграшка. Все необхідне для того, аби робити контент для своїх підписників. Як бачимо, 9 років пропаганди і звичайна українська дитина стала навіженою захисницею режиму Путіна. На одній із фотографій маленька зв'язочка позує зі ще однією жертвою російської пропаганди. Це 16-річна Богдана Нещерет із позивним «Доча». Я Нещерет Богдана Романовна, рядовой бригады «Призрак». Я патріотка своєї республіки. Богдана з міста Алчевськ Луганської області. Батько дівчинки Роман Нещерет до вторгнення Росії на Донбас у 2014 році працював у Державній службі охорони при Міністерстві внутрішніх справ України. Зараз же і він, і донька служать уже згаданому незаконному військовому формуванні «Призрак». Популярною дівчинка стала ще у свої 9 років завдяки віршам, які вона читала солдатам. Десь тоді ж Богданка почала товаришувати з дядею Льошею, колаборантом Олексієм Мозговим, командиром «Призрака». Якщо ви колись бачили мем «Нічого дивного, просто 10-річна дівчинка на службі в ЛНР», то знайте, на фото Богдана Нещерет. У своїх інтерв'ю доча пригадує, що влітку на канікулах щодня приходила в штаб, допомагала по кухні і читала свої вірші ребятам із ополчення. Другу хвилю популярності Богдана отримала восени минулого року. Дівчинці з Алчевська вдалося поспілкуватися із Владимиром Путіним. Вона розповіла йому про свої поетичні здібності, а той запропонував іздати зборничок. А у тебя уже есть на сборничек наберется что-нибудь? На сборничку, да, на маленькую книжечку точно. Ну, давай сдадим маленькую книжку. У меня есть тетрадь с моими стихами сейчас. Ну давай. Что, коллег, да? Угу. Они с тобой, ребята же знают. Это все, что вы для нас сделали. Очевидно, збірку віршиків з одами Донбасу таки опублікують. Богдана на своїй сторінці у ВКонтакті нещодавно поділилася ескізами майбутніх книжок. Шкода, що ні дівчина, ні її батьки не розуміють справжньої ціни такого фейкового визнання. Ще одна дівчина, яка претендує на велике пропагандистське майбутнє – 20-річна Настя Бартеньова з Єнакієва Донецької області. У 2014 році, коли росіяни окупували місто, дівчинці було лише 11 років. Анастасія починала журналісткою, але тепер поєднує роботу воєнкором зі службою у лавах російської армії. Можно сказать, что моя давняя мечта сбылась. Я служу в вооруженных силах Российской Федерации. Сейчас говорю это и сама не верю. Я это все видела с детства, и, собственно, это и стало причиной, почему я решила пойти на службу. Меня никто не призывал, женщины нас не призывают. Да и вообще женщине попасть на службу на самом-то деле очень сложно, очень проблемно. Колеги по цеху дали дівчині позивний «Бантик». Певне, за довгі нігті і нарощені вії. На війні вона займається ремонтом та обліком техніки для зв'язку. Як і маленька зв'язочка, Бантик працює зв'язківицею. Дівчина веде телеграм-канал «Настюшка на войнушке». Ось, наприклад, одна із останніх публікацій. Спор о том, как правильно, Кулич или Паска, такой же странный, как Артемовск или Бахмут. Главное, что и то, и другое наше, русское. Ось ми й побачили, що з українськими дітьми зробила російська пропаганда за останні 9 років. За різними даними, на територіях підконтрольних Росії зараз перебуває понад 100 тисяч українських дітей, переважно викрадених чи вивезених обманом. Росіяни виховують у них ненависть до України і готовність померти за диктатора Путіна. На це працює і російська система освіти, і пропаганда, і такі от химерні рольові моделі, як Бантик, Зв'яздочка чи Доча. Дякую, що подивилися. Ставте лайк, коментуйте, шерте. Ми працюємо над тим, щоб світ знав правду про війну.